З 21 жовтня в приміщенні залізничного вокзалу відкрили пункт вакцинації від коронавірусу. Мобільна бригада медиків буде працювати з 11 години ранку до 17 години вечора в медпункті біля платформи номер 1. Одесити зможуть обрати одну з трьох запропонованих вакцин – Pfizer, CoronaVac або AstraZeneca. Із собою потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Цікаво, що в перший день роботи медперсонал зіштовхнув з труднощами, не було інтернету. Тому довгий час охочих вакцинуватись не могли знайти у базі даних. Через це утворилася велика черга. Ми не можемо працювати, тому що я не можу дивитися, якщо пацієнт в базі даних. Нагадаємо, відкриття пункту щеплення на залізничному вокзалі Одеси пов'язано з тим, що з 21 жовтня почали діяти нові правила проїзду в потягах міжміського сполучення. Тож для зручності подорожувальників на станції Одеса головна також можливо пройти і ПЛР-тестування, яке коштує 350 гривень.